мені прийшла смс, котрій було написано, що залиш усе, йди за мною. І так скажу чесно, після тих трьох днів я не став більше впевненіше, що я прийду в семінарію. Слава Христу! Мене звати Міша, мені 22 роки. Я народився в селі Куропатники, це на Тернопільщині. Зараз я навчаюся на першому курсі в семінарії Вищі духовні. 4 роки я ходжу до костелу. Вже десь тоді, як звичайно буває в дитячі роки, десь народжується і також це бажання стати священником. Але приходять старші роки школи, пізніше воно якось забувається. І після школи, навчання в школі, 11 класів я закінчив, пішов вчитися в коледж харчових технологій і торгівлі в Тернополі. І перед тим я пішов перший раз в паломництво, більше в цій, це було у 2014 році. Всі рази, коли я ходив в паломництво, я мав таку інтенцію, намір розпізнання свого покликання. Таки розпізнав його, думаю, як взяти разом. Якщо найбільше можу сказати, що повпливало на моє покликання, це Євангеліє на кожен день, що Господь промовляє до тебе. У 2017 році я витягнув, перший день витягнув покликання Авраама, другий день я витягнув покликання митаря Леві. Але не входилося в саме то, що ти витягуєш, але що ти відчуваєш під час того, коли ти читаєш це. І взагалі цих два дні, як вони відбуваються. Звичайно, я не думав, що якось це все намагався відхиляти, що це не є якось так не для мене. Але на третій день я витягнув, що Господь мій добрий пастир, нічого мені не бракуватиме. Проте я не наважився піти ще в семінарію після цих років. Я поступив в університет зразу після коледжу на третій курс. Провчився я там тільки рік. Наступний рік паломництва, коли я йшов, це випадало так, що я не міг бути всі дні, а був лише два перших дні, так як в мене був, моїй сестри дворідної було весілля, і вони брали шлюб в катедрі в Львові. І вже коли я перебував в катедрі, мені прийшла смс, котрій було написано, що залиш усе, йди за мною. Звичайно, я спочатку цього не зрозумів, бо це було після служби я вийшов, то все так швидко, ми сіли в автобус, поїхали. І вже пізніше я почав ще раз перечитувати, бо це було по-польськи. І зрозумів, що це означає. І не зрозумів, хто міг би таку смс-ку мені надіслати. Так, в принципі, напевно, це попливало на моє рішення вже вдруге. Звичайно, я ще перед цим якраз їздив стань семінаристом на три дні тут в семінарії. І так скажу чесно, після тих трьох днів я не став більше впевненіше, що я прийду в семінарію. Але вони таки дали щось, 100% даю. Чого побажаю іншим людям, котрі роздумують над своїм покликанням, це найголовніше не боятися і довіритися Богу. І також молитися багато, бо молитва допомагає в таких речах найбільше.